Це відео Аліни Стасюк. Вона кураторка безпритульних тварин в Миколаєві. На ньому невелика частина безпритульних кішок та собак, які потребують корму, говорить жінка. Таких тварин в Миколаєві та області сотні, а від початку війни їх кількість зросла в рази. Люди лишають домівки разом зі своїми домашніми тваринами, які потім опиняються на вулиці, говорить Аліна Стасюк. В основном отказываются бессовестные хозяева, потому что те люди, которые мы ездим, это люди, которые мне говорят, я не могу уехать, потому что у меня много животных. Мы с семьей тоже не уехали, потому что у нас много животных дома, и перевести их просто нереально, и мы остались здесь с ними, и помогать, естественно, всем остальным. У всех очень по-разному, но те, кто кормит, допустим, в девятиэтажных домах кошечек, у них там на улице обычно 30-50. Собак у всех по-разному, 5, 7, 8, вот 17 самое большое, что я видела в квартире. Сьогодні до Миколаєва для безпритульних котів із Львівської області доставили 20 тонн вологого корму. Збір допомоги організували представники зоозахисної громадської організації «Фенікс». Доставкою по Україні допомагала громадська організація «Друзі поруч». Наш голова Елена Бардана обзванила всех и вся, просила о помощи, потому что резко в какой-то момент в зоомагазинах ничего нет, зарплаты, вы сами понимаете, каши не достать. То есть наши волонтеры остались ни с чем. У нас очень много на попечении бездомных животных, и нужно было им помочь. Розгрузити вантаж зібралося близько 30 волонтерів. Всі вони – куратори безпритульних тварин в місті та області. Корм розвезуть у найвіддаленіші куточки Миколаєва. За можливості відвезуть і до притулків у області. Днями має надійти схожий вантаж і для безпритульних собак, розповідає волонтерка Анна Куркуріна. Самих по собі приютів у нас около 18-20. А все остальное у нас кормилица. Вот я вчера развозила корм, три женщины по 40 котов имеют в квартире. Шикарно, там спасибо им, запаха нет, ничего нет. Но она говорит, Аня, я не могу, там уезжала, оставила, там уезжала. Тут оно видно, когда домашние животные на улице, они не приспособлены, они погибнут. За словами Анни Куркуріної, гуманітарною допомогою для безпритульних тварин готові ділитися також з-за кордону. Сейчас мне идет гуманитарный груз, который, опять же, люди, которые меня смотрят в Германии, тренируются со мной. В Гросселе-Клич, маленький немецкий город, 150 тысяч жителей. Они за два дня снесли им два здоровых грузовика, сейчас транспорт едет к нам. 20 тонн вологого корму куратори намагатимуться економити, щоб вистачило якомога надовше. Будуть підмішувати до різних каш, говорить Анна Куркуріна. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.